Щомісяця відключають воду на мікрорайоні Завадівка. Цього разу люди були 12 днів без води. Причина регулярних відключень – пориви старих водогонів Інгульської шахти, до якої підключені будинки, та нестача фінансування на їх ремонт. Про відключення водопостачання місцевих ніколи не попереджають, як і про її подачу, говорять жителі. В четвер у нас вимкнули воду, і все вже п'ятниця, дві неділі немає води. Також підвозили воду, ну добре, підвезли до будинку. Я от такі баклажки, я 49 кілограм, заношу сама додому. Ну, я вважаю, що це так не потрібно. Я, наприклад, ще хочу дітей, я плачу за воду, чому я повинна це терпіти? Така проблема з'явилася ще у 2004 році. За ці роки жителі намагалися хоч якось вирішити проблему. Зв'язувалися з шахтою, водоканалом, місцевою владою. Втім, конкретної відповіді чи альтернативи ніхто не надає. Це продовжується вже на протязі довгих років, і нас ніхто не чує, куди ми тільки не можемо, ми ніде стукатися не можемо, ні до влади нашої, ні до наших керівників. Організовують підвоз через день нам, через два, але цього всього це недостатньо для нашого населеного пункту. Найбільше за цю історію відключення тривало 30 діб. Втім, навіть коли немає перебоїв з постачанням води, у деяких частинах Завадівки слабкий тиск. Напруга, ми живемо на самому поверху Завадівці, то напруга води мінімальна і буває таке, що, наприклад, коли літо, засуха, всі поливають городи, то в нас, можна сказати, води практично немає. Набирають у пляшки воду не тільки дорослі, а й діти. Під час останнього відключення, яке триває й досі, Дніпро-Кіровоград організувало кілька разів на день людям підвіз води. У деяких частинах навіть встановили баки з водою. Правда, дещо незручні у використанні та неякісні. Залита рідина швидко покидає бочки. А тепер ви ще подивіться, будь ласка, вода ось витікає звідси, бачите? Тобто вода зараз просто витече отут і все. Про регулярні перебої у водоканалі знають. Наразі готують проєкт, аби приєднати Завадівку та Перевозуванівку до центрального водогону. Про це розповів новий директор Дніпро-Кіровоград Микола Романюк. Проблему вирішували. Є намагання залучити спонсорів з приводу того, щоб допомогли в трубах. Прокласти близько 10 кілометрів. Зараз даже робиться проєкт. І завдяки цьому проєкту і його майбутньому реалізації можна буде залучити наше підприємство або інших підрядних організацій для прокладки цього трубопроводу. Скільки часу займе втілення проєкту у життя, невідомо. Для реалізації планують залучити кошти донорів. Питання вже обговорювалося з міжнародною організацією ЮНІСЕФ. Втім, щоб прийняти жителів Завадівки на баланс, необхідна згода Кабінету міністрів. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.